Та дорога церква, брати та сестри, слава Богу. Пастор казав, що я у вас буваю часто, але це часто буває раз в рік. Да, інколи два рази на рік. Гарна ініціатива, гарні такі різдвяні свята у вас проводяться для діток. От, і це дійсно благословення. І завжди приємно приїздити і, знаєте, ділитися тою радістю, тими благословеннями, які ми маємо. Я завжди пригадую історію, чув від одного служителя, і він приводив приклад, як він ділився радістю свого часу. Це за Радянського Союзу ще було. Він виграв «Москвич 408», він казав, блакитного кольору, каже, я пам'ятаю, як досі. І він каже, ось перше, коли з цим лотерейним білетом я побачив, що я виграв, найперше, це я його не спочатку забрати хотів, а я хотів всім розказати, що я його виграв. І дійсно, коли щось добре, щось гарне, щось радісне, благословенне відбувається в нашому житті, ми завжди хочемо цим ділитись. І це, напевно, знаєте, не якась там похвала чи щось таке, а дійсно ми хочемо ось цю радість поділити з нашими навколишніми друзями, родичами. Тому ми, як біблійне товариство, завжди радіємо тими благословеннями, які ми маємо. І якщо можна зараз запустити презентацію, трошки приглушити світло, щоб було гарно видно. І найбільше, напевно, найперша радість, яку ми маємо, це, звичайно, Боже Слово, яким ми хочемо ділитись. І буквально для нашої нагадування, щоб ми знову і знову для себе нагадали, чим є насправді для нас Біблія, Боже Слово, ця особлива книга, яка має величезну силу. Величезну потужну силу, і саме цим ми хочемо ділитися. І Біблія – унікальна книга, декілька фактів, яке підтверджує для нас, що таке є Біблія. Так, я начебто включив, але щось не хоче переключатись. О, ага, дякую. І найперше, найголовніше, що підтверджує унікальність Біблії – це її унікальна поширеність. Ви можете на цьому слайді побачити велику кількість таких квадратиків, клітиночок. От що ви розуміли, одна клітиночка, один квадратик, це є 10 мільйонів примірників. І ви бачите, загальний наклад Біблії становить 7 мільярдів примірників. І воно, навіть, знаєте, наступні усі видання, які є сьогодні у світі, вони разом не можуть скласти конкуренцію Біблії. Навіть найпопулярніше на другому місці видання – це цитатники з творів Мао Цзедуна. Але ми десь розуміємо, чому така популярність у цієї книги. Тому що свого часу комуністична партія Китаю, вона вирішила, що кожен житель Китайської Народної Республіки, він повинен мати ось цю книгу. І тому в них була така програма для того, щоб кожен отримав цю книгу. А якщо врахувати, що їх біля 1 мільярду, то ми розуміємо, чому такі статистичні дані. Але це не було зроблено через те, що вони хотіли її читати. Просто була така програма. Але якщо ми разом з тим порівняємо Біблію, ми розуміємо, що Біблія поширюється не через те, що є якась програма, чи це є якась необхідність. Ми розуміємо, що Біблія поширюється такими темпами через те, що вона має величезний попит. І це є підтвердженням її унікальності. Фактично, сьогодні у світі ми можемо побачити, що друкується одна Біблія. Щосекунди друкується одна Біблія. Жодна інша книга не поширюється такими темпами. По-друге, Біблія має величезну кількість перекладів. Ви можете побачити таку приблизну статистику. Це ще навіть на кінець 17-го року, скільки частин була перекладена повна Біблія, частина Біблія. Але ви можете побачити, що на сьогоднішній день Біблія не має, ну, із 7 тисяч, приблизно 7 тисяч кількість мов, які сьогодні існують у світі, ще 3773 мови не мають перекладу навіть частини Біблії. Але разом з тим, ми знаємо, що є велика кількість мов, які, ну, схожі за походженням, за звучанням. І на сьогоднішній день більше ніж 95% населення земної кулі, вони можуть читати Біблію своєю або зрозумілою мовою. Але, звичайно, це не стає перепоною
І робота по перекладах Біблії, вона продовжується. Велика кількість проєктів сьогодні у світі є. І навіть інколи такі мови, якими розмовляють лише невеличка частина людей, яка вимірюється навіть в тисячах. Наприклад, одна із народностей, національностей невеличких, які проживають на території Індії, наприкінець 17-го року вони отримали свій власний переклад. Так от, загальна кількість людей, які розмовляють цією мовою, лише 3 тисячі людей. Лише 3 тисячі людей розмовляють, і вони отримали свій власний, ну це, звичайно, не переклад повністю Біблії, але переклад Нового Завіту, і вони отримали можливість читати. Тобто навіть в цьому ми бачимо, наскільки унікальна є книга Біблія, тому що жодна інша книга не перекладається у такій кількості, великій кількості мов у світі. І, звичайно, ми знаємо унікальність створення Біблії. Біблія була записана в величезному проміжку часу 1600 років. У її записанні приймали участь близько 40 авторів. Але, знаєте, якщо б уявити, що це була б справа суто людська, ми розуміємо, що за такий величезний проміжок часу ці люди, вони були з різних верств населення, із різних культур, розмовляли різними мовами. І, звичайно, якби це була така людська робота, то ми побачили, що Біблія мала б різну велику кількість різногласів, були різні зовсім протилежні ідеї у Біблії. Але через те, що над Біблією ми бачимо, що є єдиний автор, єдиний редактор, і це є підтвердженням того, що за такий величезний проміжок часу, але Біблія це має вона внутрішню цілісність і єдність. І це є також підтвердженням її унікальності. Ще один унікальний факт – це унікальна точність передачі інформації і збереженість її впродовж цього часу. До 1947 року велика кількість скептиків говорила, що Біблія – це просто є збірник міфів. Чому? Тому що найдавнішою копією текстів Старого Завіту вважалась копія 1200 року. Ну, 1200 року. А найстарішою книгою взагалі Біблії, ми знаємо, вважається це Післання чи Євангелія Івана, і вона датована першим століттям. Тобто між тисячним роком і сотим роком величезний проміжок часу, майже тисячу років. І вони сказали, за тисячу років ранішої копії нема. Ну, цей текст можна було змінити як хочеш. Можна було додати, що хочеш. І тому ми не можемо орієнтуватись і казати, що Біблія достовірна. Але якраз у 1947 році була знайдена надзвичайна знахідка. Це були сувої, які знайдені біля Кумрану, в Кумранських печерах. Можливо, ви чули, Кумранські сувої або свитки Мертвого моря. І от якраз ці свитки були датовані вже другим століттям. Найдавніша копія вже другим століттям, а деякі ще й навіть раніше, це Нового Завіту. І тоді вони побачили, що в проміжку тисячі років між другим століттям і 1200 роком текст майже ідентичний. І тоді усі скептики сказали, що вже не можемо нічого відповісти. Текст зберігся за цей час в гарній якості і нема ніякого розуміння чи можливості сказати, що той текст є неправдивий. І, звичайно, якщо ми будемо досліджувати історію Старого Завіту, як Господь піклувався над тим, щоб текст був збережений, ми можемо вирізнити із усієї історії особливу категорію людей. Та, їх називали книжники або мосорети. І от єдиною їхньою задачею було те, щоб зробити копію сувою, копію окремої книги максимально наближеною до оригіналу. Тобто, фактично, оригінально. І от деякі факти ви можете побачити, що це були люди, які знали абсолютно точну кількість рядків, стовпчиків, кількість літер в рядках. Вони навіть знали, сувої, які робилась копія, вони знали точно, яка літера знаходилась посередині. Для того, щоб візуально порівнюючи ось оригінал і копію, щоб вони
навіть візуально бачили, що воно відповідає повністю. І тому навіть ці люди, от книжники, які займались переписуванням Святого Письма, в них навіть в історії така особлива прізвисько за ними закріпилось. Тобто це люди, які рахують. Так їх навіть цікаво називали. І, до речі, забігаючи наперед, хочу сказати, що сьогодні кожен із вас зможе на собі відчути ось цю працю книжника або мосорета, які переписували, робили копію писання. Трошки згодом я про це скажу, але ось, щоб тримати інтригу, хоча про це вже було сказано, ви зможете себе відчути. Тобто Господь особливим чином піклувався над тим, щоб текст Святого Письма був збережений максимально точно. На відміну, наприклад, від Святого Письма, хочу сказати, я думаю, відомі вам твори Вільяма Шекспіра, то от дослідники творів Шекспіра, вони кажуть, що на сьогоднішній день у світі існує більше тисячі різних копій, різночитань текстів Шекспіра. Але ми знаємо, що ну скільки часу пройшло з того часу, коли жив Шекспір, да? 500 там, чи 600 років, але величезна кількість різночитань. І хтось каже, що то оригінальні, хтось каже, що то оригінальні. Але на сьогоднішній день, хоча існує велика кількість копій Старого і Нового Завіту, але всі вони майже ідентичні. Між ними нема великих розбіжностей. Так, щось знову в мене не включається. Ага. І, звичайно, знаєте, можна було б велику кількість часу приділити про те, як Біблія дійшла до наших часів, її особливість. Але найбільше і найголовніше те, за що ми цінуємо Біблію, це її унікальну здатність і силу, яка здатна змінювати життя людей. І, напевно, кожний на собі, я впевнений, що відчув ось цю величезну силу Біблії. І, звичайно, це воно ми можемо побачити у особливому ставленні людей до цієї книги. Це є книга, яку найбільше читають. І це якраз підтвердженням того великого поширення, яке має на сьогодні Біблія. Це є книга, яку найбільше переслідують і забороняють. І по сьогоднішній день ми знаємо велику кількість країн, переважно це комуністичні або мусульманські країни, де по сьогоднішній день Біблія заборонена. Її забороняють друкувати, її забороняють поширювати, її забороняють читати, її забороняють просто тримати у своїх домах. І ми знаємо наслідки, які будуть, якщо її знайдуть. Цікавий ще факт, це книга, яку найбільше викрадають у крамницях. Навіть такий є цікавий факт. Я не знаю, як розвиваються далі події, коли люди, читаючи книгу, я розумію, що якщо вони її викрадають для того, читати, щоб читати, вони її читають. Коли вони доходять до тексту, де сказано «не вкради», я не знаю, як розвивається далі. Чи вони повертають її в крамницю, чи не повертають. Цієї інформації нема в історії. Але ось такий факт цікавий є. І, звичайно, це є книга, яку найбільше цитують і коментують у світі. І я думаю, було б, знаєте, цікаво послухати свідоцтво кожного з вас, хто присутній в цьому залі, як Біблія повпливала на ваше життя. Як відбулася ось ця перша ваша зустріч із Словом Божим, коли ви відчули на собі, що ось ця книга, яку ви читаєте, це не одна із багатьох книг, які сьогодні існують у світі, а це дійсно живе та діяльне Боже Слово. І, можливо, б, знаєте, якби зібрати різні Біблії, які були в вашому житті, і кожна про себе могла б розказати ось цю особливу історію, то, напевно, ми б не дві години наше служіння було, а набагато-набагато довше, і, можливо, навіть не один день розтягнулось. Але я хотів би розказати вам коротеньку історію про одне Євангеліє. На жаль, її доля досить трагічна, але через цю історію ми бачимо той особливий вплив, який має Боже Слово. Цю Євангелію знайшли у 2014 році
в урочищі Червона Поляна. Це недалеко від Іловайська. І один із волонтерів, який займався пошуком тіл загинутих військовослужбовців для того, щоб повертати їх їхнім родичам. І ось коли він на цій місцині проводив пошуки, він знайшов цю Євангелію. І, до речі, ця Євангелія на сьогоднішній день вона зберігається у музеї Збройних сил як свідоцтво, таке особливе свідоцтво. І ось ця Євангелія, вона, знаєте, така особлива через те, що воно знаходилось в епіцентрі, де досить сильно палала ось ця техніка. І ви знаєте, ці особливі події, які пов'язані з Іловайськом, я не буду про них нагадувати. Але коли він взяв цю Євангелію, він побачив, що, знаєте, воно просто запеклося. Він навіть не зміг перегорнути сторінки цієї Євангелії, тому що края її, вони просто обгоріли і навіть так запеклися, що, ну, неможливо було перегортати. Ось, ну, якби так воно виглядає. І ось цікаво, коли він почав досліджувати та історія, яка записана на цій розгорнутій сторінці, він здивувався, тому що це була особлива євангельська історія. Євангельська історія, коли учні перебирались з одного краю Галілейського моря на інший, і під час цього сталася буря. І ми знаємо, що учні були налякані, ми не знаємо, що відбувалось з ними всередині, ті думки, можливо, їх були думки про смерть, яка наближалась, але ми знаємо, що вони були охоплені страхом. І ось вони побачили фігуру, яка наближалась до них, і вони спочатку думали, що це є привид, але коли він наблизився, ви побачили, що це Ісус. І от перші слова, які вони почули, коли Ісус звертався до них, це від записано в Євангелії від Марка, і Ісус звернувся до них і сказав, а він зараз до них обізвався і сказав їм, будьте смілі, це я, не лякайтесь. І ми не знаємо, що відбувалося з тими військовослужбовцями, які, можливо, доживали свої останні хвилини життя, але ми впевнені, що вони читали ось цю Євангелію, яка фактично і запеклось, закарбувалась в історії. І якраз Ісус Христос із цієї євангельської історії звертався до цих військовослужбовців. І хоча вони були налякані, можливо, страх їх огортав, але Ісус звертався до них і промовляв, не лякайтесь, це я з вами. І, знаєте, можливо, велика кількість різної літератури сьогодні поширюється в Україні. Велика кількість дитячих Біблій, нових завітів. І дуже часто ми не знаємо, яка доля кожного окремого цього примірника, яка поширюється. І, можливо, одного разу подарувавши її людині, ми не знаємо, що далі відбувається. Але ми можемо бути впевнені, що Господь опікується над цим процесом, і вже Господь діє в житті, в серцях людей через своє слово. Тому ми щиро вдячні кожному з вас, хто багато років являється такими, знаєте, добрими друзями в такій нашій спільній праці поширення Божого Слова серед жителів нашої України. Ми щиро вдячні, що багато років поспіль ви підтримуєте ті проекти, які є, які ініціюються біблійним товариством. І велика кількість серед літератури завдяки вашій участі вони були поширені на території України. І знаєте, 2018 рік, він був досить особливим, він був проголошений роком Божого Слова в Україні. І в рамках цього року були впроваджені певні такі особливі ініціативи. Одна з цих ініціатив – це була національне читання Божого Слова в центрі Києва, на Софіївській площі. Можливо, хтось навіть долучався до цього. Можливо, хтось слідкував онлайн, але дійсно це було особливий благословенний час. Якихось ще 30, 40, 50 років тому ми навіть не могли мріяти про це. Але повністю Біблія була прочитана на Софіївській площі від початку до завершення. Цілодобовий марафон. Навіть вночі читалось Боже Слово. І, можливо, не було такого величезного резонансу серед ЗМІ, серед відомих людей, але ми розуміємо, що цей резонанс, він мав своє відображення у невидимому світі. І Боже Слово, воно звучало.
Інший проєкт, про який вже було сказано, це є всеукраїнське переписування Біблії. Особливий проєкт, який має на меті об'єднати християн різних конфесій, різних церков, людей різного віку навколо Божого Слова. Тому що, я думаю, ми стикались з людьми, які казали, що, знаєте, кожна окрема церква має свою Біблію. Але через цей проєкт ми хочемо показати, що є одна Біблія в перекладі Івана Огієнка, яка сприймається усіма церквами, і ось представники всіх церков про проєкті. І сьогодні кожен із вас зможе долучитись до цього проєкту, записавши один вірш на спеціальних листах, які потім будуть сформовані в таку особливу національну історичну Біблію, яка вже буде як символ, знаєте, такого єднання людей, що символ того, що Україна не є лише, знаєте, християнською країною, а дійсно в Україні живуть люди, які люблять, читають, поважають Боже Слово. Тому щиро запрошуємо вас до участі в цьому проєкті. І також традиційно ви зможете за вашим бажанням підтримати один із проєктів біблійного товариства в цьому році, особливий проєкт. Це є «Слово любові для важкохворих дітей». Тобто це дітки, які знаходяться на тривалому лікуванні. І також там наприкінці залу будуть стояти столи, і ви зможете і записати віршик, і також скористатись ось цими традиційно конвертиками, де ви зможете покласти свою пожертву. І ще один такий момент, особливий 2018 рік, який перейшов в 2019, стало те, що був завершений особливий проєкт по перекладу Біблії, особливо Старого Завіту, на сучасну українську мову. І буквально тиждень тому ми отримали останній примірник із серії, ось тому що він видавався окремими такими примірниками. І хотілося для вашої церкви зробити такий особливий подарунок, напевно, в бібліотеку, я не знаю, але два комплекти, хто захоче більше, ви зможете вже завітати до біблійного товариства, і там ви зможете купити. Але ось зараз я хотів би подарувати комплекти, це вже сучасного перекладу Біблії сучасною українською мовою. І тому передаємо для вашої церкви ось цей особливий дарунок. Дякую. Де наші бібліотекарі? Да, але хотілося, звичайно, щоб воно не просто лежало в бібліотеці, як і подекуди буває деякі книги, вони просто там зберігаються у каталозі. А дійсно, щоб це було, воно читалось, ви могли давати свої рецензії, свої враження. І це, да, цими думками можна ділитись біблійним товариством. І ще є коротеньке відео, як такий особливий результат минулорічного нашого проєкту і декілька слів за той проєкт, який буде в цьому році. Будь ласка. Славне. Всього за 2 кілометри від нього проходить лінія фронту. 85% будинків зруйновані. Проте і сьогодні тут мешкають люди. Ростуть діти. Не лише у Славному, але й на всій території України є сотні тисяч постраждалих від війни. Ці матері та діти, підлітки і люди похилого віку, вдови і військовослужбовці змогли отримати Боже Слово через самовіддане служіння багатьох християн. Я дуже рада, що отримала Біблію. Будемо читати самі, дітям. Спасибо, що ви приїхали. Спасибо вам. Спасибо вам за подарок. Обов'язково прочитаємо. І приємно, що є такі люди, як ви. Дійсно благодарю, що до дому в Бердичі повезу ці книги для своїх хрещенців, які мене чекають. Дякую. Хочу, щоб вони приїхали ще раз. Нам очень дуже понравилось. Ми щиро вдячні всім вам за молитви і допомогу у проєкті «Слово зцілення». Сьогодні особливий для України час. З ініціативи Українського біблійного товариства та Ради церков 2018 рік проголошено Роком Біблії.
Це унікальна можливість привернути увагу громадськості до істин живого Божого Слова, здатних змінити на краще наше суспільство. Загальнонаціональне читання Біблії на Софійській площі і створення рукописної Біблії є масштабними знаковими подіями, що вже привернули увагу усієї країни. Біблія єднає нас навколо себе, дає надію і силу в самих скрутних випробуваннях. Ми розпочинаємо проект «Слово любові» для важкохворих дітей, які знаходяться на довготривалому лікуванні. Цим дітям і їх батькам особливо потрібна духовна підтримка, надія і віра у боротьбі з хворобою. Когда ребенок попадает в больницу, когда длительно болеет, он всего боится. Он боится боли, он боится врачей, он боится смерти. Также родители, когда видят страдания своего ребенка, они не могут быть ему хорошей поддержкой, они переживают вместе с ним. Такое состояние не является хорошим фоном для лечения. Ни медикаменты, ни врачи в таком состоянии не могут ничего сделать. Только Библия, ее ценности могут поддержать ребенка, дать веру, уверенность в завтрашнем дне. Ми можемо допомогти цим дітям. Велике благословення для кожного із нас – ділитись Божим Словом. Яскраві та якісні видання Біблії готуються до друку, і ми молимось, щоб якомога більше важкохворих дітей змогли отримати радість від власної Біблії. Запрошуємо вас долучитись до цієї доброї справи. Віримо, що кожна молитва, кожна лепта не буде даремною. Нехай Господь благословить усіх нас нести надію та любов дітям.